На жаль, сьогодні сталося так, що ми сьогодні, на жаль, біженці. І ми хочемо сказати, що сталося те, що сталося, і, на жаль, ворог веде себе непристойно, і ми були з дітками, винуждені були виїхати із Києва, Черкас, Харкова, Одеси. Тут біженці знаходяться в Закарпатському угорському інституті сьогодні з різних міст, приймають мам з дітками, літніх людей. І ми дуже вдячні Закарпатському угорському інституту, що дітей, літніх людей, нас, мам, забезпечили всім необхідним. Приїжджали люди і приїжджають люди, просто в потяг вскочили в тому, в чому були. Нічого не було, починаючи від памперсів до... Ну, нічого. Нас забезпечили речами, нас забезпечили безкоштовним проживанням, годуванням, дітей забезпечили памперсами, дитячим харчуванням. Ми вдячні, що є гаряча вода, отоплення, нам тепло, хоч ми і живемо в кімнатах по багатьох, багато нас чоловік є, і по 5, є, і по 6, є, і по 7 чоловік, але... Нас не лякають не ті розкладушки, ні плач дітей. Ми всі тут як одна команда. Можна приготувати собі їсти, бо хоч нас же готують, дітки маленькі, треба десь готувати їсти. Ми просто вдячні, що сьогодні Закарпатський угорський інститут імені Ференса Рокоці II забезпечив такі гідні умови. Бо ми приїхали без чоловіків, чоловіки залишились вдома, вони воюють з ворогом, вони допомагають як тільки можуть. Ми теж допомагаємо, ми кажемо, що потрібно, чи плести москітні сітки, чи ще приймати. Ми вже приймаємо якихось біженців, ми приймаємо, допомагаємо вже далі біженцям. Ми теж хочемо якось пришвидшити перемогу над Росією, над тим, що не має бути так. І ми просто вдячні, що сьогодні Закарпатський угорський інститут теж спрямовує, як може, сили на перемогу у цій війні.